Бажаю всім здоров'я. Сьогодні 14 квітня. На тижні, що минає, в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція відпрацювала у відповідності з графіком диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження, не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу представництво МАГАТЕ. Сьогодні планується проведення чергової ротації експертів. Експерти щодня обходять робочі місця, обладнання. Відповідно, констатують, що принципи безпеки, які встановлені у світі, не порушені. Зауважень по роботі енергоблоків немає. Персонал Хмельницької АЕС, окрім виконання основних посадових обов'язків, активно долучається до допомоги Збройним силам України. Вийшов звіт робочої волонтерської групи щодо тих хороших ініціатив, які реалізовані. Багато що вже передано нашим захисникам, а також буде передано найближчими днями. Дякую ще раз всім, хто організовує і виконує потреби для наших захисників. Дорогі українці, в неділю в Україні православні християни відзначатимуть найвеличніше свято – Воскресіння Христове. Я хочу привітати всіх з Великоднем. Це свято ознаменовує перемогу світла над темрявою. Нехай в нашій країні щонайшвидше настане перемога. Наш народ переможе зло, і ми будемо надалі проживати в мирі, в злагоді і в здоров'ї. Всім нам здоров'я і перемоги. Слава Україні!